Прогноз погоди на четвер, 6 квітня. Схід сонця 6 година 18 хвилин, захід 19 година 29 хвилин. Місяць у Леві, 11-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -4,7 в Миколаєві був зафіксований у 1965 році, а найвищий – +29,3 у 1998 році. А ось якою буде погода 6 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 6 квітня 2017 року у Миколаєві та області хмарність протягом дня збільшиться. Без опадів, лише ввечері можливий невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться 59%. В Миколаєві нічна температура +8 градусів, а в день +16 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 6 до 7 градусів тепла. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +14, +18 градусів. Це був прогноз погоди.